чому відстрілюють ворон та інших воронових і чи є в цьому необхідність. Сьогодні ми спробуємо розібратися у вороновому питанні, але почнемо із самого початку його виникнення, із СРСР, та з'ясуємо, як пережитки совка впливають на життя цих птахів сьогодні. Від споживацького ставлення комуністів до рекламних трюків сьогодення. Готуйте чай або каву. А якщо ви вперше на цьому каналі, то, сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. В цьому відео я розповім, чи справді воронові є шкідливими видами і чи шкідники існують в природі загалом. Ви можете підтримати це відео лайком, коментарем чи поширенням, а також можете підписатися. Це мотивує мене робити відео частіше. А в кінці відео я розповім, як ви можете отримати цей значок із мудрим кругом. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам багато цікавого. Потреба в цьому відео з'явилася через новину про відстріл шкідливих видів на Львівщині. Але спершу давайте зрозуміємо, чи може тварина бути шкідливою із точки зору екології. В загальному поняття «шкідливий» чи «корисний» є лише в уявленні людей із антропоцентричним світоглядом. В довкіллі все потрібне і все взаємопов'язане, крім того, що власне людина внесла на нові території, як, наприклад, амброзія, борщівник, кроватський жук чи голуб в наших містах. Вся ця історія із відстрілом ворони сірої стала інструментом совєтської пропаганди, так як китайці в свій час боролися із горобцями. Що з цього вийшло, можете побачити ось в цьому моєму відео. Що ж вже такого зробила ворона сіра, що її записали у вороги народу? Справа в тому, що в совєтські часи вели боротьбу із вредителями, і ворона сіра була в цьому списку. Вважалося, що ворони нищать гнізда птахів, а також поїдають дрібних тварин, зокрема і мисливські види. А мисливці не люблять ділитися трофеями. Дивно, що до приходу совєтської влади всі ці жертви ворони якось не вимерли, а спокійно співіснували з нею тисячі років з таким страшним хижаком. До того ж вважалося, що ворони шкодять аграрній промисловості. Ну, цю історію ми вже знаємо знову ж таки із війни Китаю проти горобців. Всі шкодять промисловості, крім комуністів. Так от, регулювати чисельність ворони сірої доручили мисливцям. За кожного вбитого птаха була винагорода. Бо гроші або набої. Частіше згадується, що обмінювали одну лапку на один набій. Тобто з одної ворони можна було отримати два набої. Певно вважалося, що мисливець має полювати птаха з першого пострілу, щоб мати вигоду. На жаль, війна з вороновими в Україні триває донині. Тільки тепер вона називається кроу-хантінг. Звучить краще, але суті не міняє. Навіть один з виробників набоїв зробив таку акцію під гаслом «Допоможи природі, врятуй від хижака». За умовами акції потрібно було сфотографувати впольовану ворону біля продукції цього виробника. Потім 20 кращих фотографій отримають по 50 набоїв. Класна акція з присмаком комунізму. Ну ось на дворі 2024 рік, другий рік Великої війни. Україна збирається в ЄС, і тут знову відголоски минувшини – відстріл воронових. Але чи заслуговують воронові такого ставлення до себе? Звісно ж, що ні, адже, як і всі інші дикі тварини, вони виконують свою роль в довкіллі. Воронові – дуже поліфункціональні роботяги, завжди мають що робити. Ось деякі з їх обов'язків. Санітари лісу. Полюють на старих і хворих тварин. Прям як вовки, тільки ще й літають. Крім того, у воронових дуже сильна імунна система, яка дозволяє їм живитися тваринами, які хворіють певними інфекціями, а самим залишатися здоровими. Таким чином, воронові регулюють поширення різних інфекцій на вірених їм територіях. Крім того, вони є сильним інструментом в руках природного добору. Ефективні садівники, вони поширюють насіння багатьох рослин на великі території. Наприклад, сойки восени заривають багато жолудів про запас, але до весни з'їдають не всі або просто забувають про них. Таким чином дуби займають нові території. Рятівники врожаю. Воронові полюють на мишей та ловлять комах. Під час вигодовування пташенят їх ефективність просто зашкалює, адже малечу вигодовують виключно білковою їжею. А круки взимку часто літають над полями в пошуках мишей, яких вони вправно ловлять. І це лише деякі з їхніх заслуг.
А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово. На картки, Монобанку, BuyMeCoffee чи платну підписку на YouTube, як ось ті чудові люди. Дякую. Ви створюєте ці відео разом зі мною. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки в описі та в закріпленому повідомленні. Отже, полювати на воронових немає жодної необхідності, хіба якщо ви комуніст або любите стріляти все, що рухається. Воронові мають виконувати багато різноманітних завдань довкіллі, щоб все лишалося в рівновазі. Ви ж пам'ятаєте, що природа знає краще. І ці птахи існують на землі тисячі років, довше, ніж наша цивілізація. І якщо за цей весь час вони не знищили все живе, то, певно, і далі можуть спокійно існувати без втручання людини. Коротко про розіграш. Щоб отримати цей значок, вам потрібно бути підписаним на канал, поширити це відео друзям, написати коментар мінімум із 8 слів і поставити лайк. Хто отримав цього мудрого крука, дізнаємось в наступному відео. Рекомендую до перегляду наші інші відео про воронових. І пам'ятайте, не ображайте їх, адже вони дуже злопам'ятні. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. З вами був Вадим. До нових відео. Круто!